Дорогие друзья, а сейчас своему удовольствию я приглашаю на сцену нашего гостя из солнечной Украины. Прошу, перед вами Иван Прийменко. Дякую. Дякую вам всім. Що ж, мені дуже приємно те, що ми разом з Сергієм Борщем виступаємо на одній сцені. Ми разом починали, записувалися, і зараз мені дуже хочеться заспівати пісню, яка вийшла в світ завдяки нам. Пісню написав видатний, насамперед, басист, а також музикант, гітарист, композитор Олександр Фат Шалаєв. Другий куплет пісні написав не менш відомий, визначний, шановний Євген Жман Єрошевич. Ну, третій куплет без їхнього дозволу на це написав я. А Сергій Борщ, він же скрипаль. Бери скрипку. Бери скрипку, підстрой. Пісня називається «Падає листя». Зоря і небо.
Дякую.